відділення строєвим кроком. Руш! Руш! Вправу із початкової стройової підготовки виконує команда 15-ї рівненської школи, що поки є діючим переможцем міського етапу заграви. В ногу із хлопцями крокує і десятикласниця Тетяна Чуба. У нас в школі був дуже жорстокий відбір до цього конкурсу, але я його пройшла. Ми довго тренувалися, близько місяця, займалися стройовою підготовкою, збирали, споряджали магазини, підтягувались. Спорядження автоматного магазина патронами на час. А також підтягування на поперечині – це ще два випробування, які школярі долають у перший день змагань. Учень 11-ї школи Рівного Іван Морозюк підтягнувся 21 раз. Сподівається, цього вистачить для місця на підсумковому п'єдесталі. Це більше, ніж в школі. В школі десь разів 15-16. Ну, тут, понятно, вище. Тут турніки вище. Загалом участь у міському етапі заграви беруть команди 33 загальноосвітніх навчальних закладів Рівного, по 5 учасників у кожній. На кожному етапі є судді із числа військовослужбовців, тому судді будуть не заангажовані і будуть судити про реальні досягнення учнів в кожному виді змагань. Ось, а оцінюється буде простота, якість, чіткість, сила. Сноровка, вміння володіти патронами, вміння тримати магазин, вміння рухатись строєвим кроком. Найближчого четверга у рамках другого дня міського етапу заграви школярі візьмуть участь у змаганнях зі стрільби з малокаліберної зброї та метання гранати на дальність. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».